У нас під'єби були які? Тобто скинути там, скажімо так, там недалеко у нас наші друзі, які картоплю люблять, то скинути, до прикладу, на наряд скида картоплю на них. Дрона? Так, да, це був тролінг такого 99-го левелу. Почекай, я хочу це проказати, ну, на камеру. Тобто, як, ну, по окопам кидають гранати. Да, а це картоплю. Тобто ви залітали на їх територію і по прикордонникам кидали з картоплею? Ну, да. Ні, ну оце. Да, ну, так. А як реагували білоруські кордонники? Ну, розбігалися, вони ж не знають, що то картопля летить на них. Ну, да. Тим більше, вона ж для них священна, не думали, будуть падати там на коліна. І це... хвалу співати картоплі, ну, але розбігалися.